На прем'єрі фільму «Аквамен» у Лос-Анджелесі виконавець головної ролі Джейсон Момоа вирішив здивувати глядачів. І замість звичайної фотосесії на червоній доріжці влаштував ціле шоу. Разом з іншими акторами він виконав хаку – танець маорі, який традиційно практикували перед битвами. Вийшло так агресивно, що Джейсон навіть зламав тризубець. Актор зізнається, що часто плаче на знімальному майданчику і називає себе королевою драми. А ще на зйомках і червоних доріжках його часто супроводжує мама. Він любить бути у центрі уваги і заради цього готовий на все. Навіть вирвати сторінки з книжки колеги по фільму. Інколи за великими м'язами ховається чутлива душа.